On stvari i radio, stvari i radio. Suna! I radio. Suna, ne ti je! Suna! Ne ti je! Саме так вже кілька років поспіль починається робочий день Олени та Ірини. Одні кличуть тваринку Джульєтою, інші лагідно називають Атошкою. Проте, як 4 роки тому кудлате собача потрапило на територію заводу, то ти досі ходять легенди. От Джульєточка у нас з'явилася в той момент, коли почали літати вертольоти, привозити ранених. От вона з'явилася саме в цей момент. І вона бігала по заводу, по території, не могла зрозуміти взагалі, мабуть, де вона знаходиться і що з нею. Потім пішли слухи, вроді як вона прилетіла з одним із ранених бійців. Вот. І тому вона його чекає, нікуди не уходить, і ми сподіваємося, що вона дождеться. Тривалий час рота Дверняга не могла знайти собі місця. Людей боялася та постійно когось виглядала. Працівники заводу припускають, що одного з тих самих поранених бійців. Перше час вибігала за скорими, за прохідною і возвращалась обратно, потому что, видимо, как будто ждала, на место возвращалась. Но за вот скорой, как заезжали, она вот за скорыми выбегала очень часто. Вибіжить за центральні ворота і вернеться. Та осінній холод змусив зажурене собачення зайти на прохідну заводу. Тоді дівчата й почали її підгодовувати. А трохи згодом Джуля стала повноправним членом колективу. Навіть місце робоче своє з'явилося у куточку на теплій підстилці. Вона нікуди не вбігає, вона не покидає територію. Вона може вийти от за прохідною, але далеко немає, повертається обратно. Ну, я думаю, вона сподівається і чекає. Жулечка, да? За 4 роки життя на заводі Джульєта навіть знайшла свого обранця. Вона готова була їх клочья розорвати. Вона не підпускала нікого за ці 4 роки, нікого. Вони підбігуть, хвостиком виляють, а вона готова їх порвати на части. А це в цьому году. Все-таки, наверное, по душе попался собачка. Маленький, черненький. Ну, 4 года, боже упасть, она как видит этих собак, она все, с ней что-то страшно. Рычит, кричит, прыгает. В общем, это вообще никого не подпускала. Взагалі, вона собаку нас не любить. До малої рудої Дверняги вже звик весь завод. Ірина навіть намагалася забрати її до себе додому, але собача не хоче йти звідси аж ніяк. І хоча прощатися з улюбленицею буде важко, дівчата все ж сподіваються, що її чекання винагородяться. І колись поранений солдат побачить її по телевізору чи в інтернеті та повернеться за тваринкою. Анастасія Новомирич, Тетяна Ткач, Вісті.